мої хорошенькі, я роздіваюсь. Ні, я нікуди не йду. Дівчинка мене попросила, якщо вам не трудно, покажіть штанішки, покажіть ботиночки. Дівулі, Леся, іди до мене, дивіться. Це ботиночки вже йде зима, дівчинки. Вони йдуть на цигейки, вони обалденно класні. Це такі, як у мене ігрові, такі я взяла в Віолеті. Вони на ньому, дівчинки, для мене дуже важливо, я весь день стою на ногах. Ну, я взагалі не присідаю. І для мене дуже важливо, щоб я удобно стояла. Плюс світерочок і штанішки, це штанішки вчорашні, банани. Леся, дивіться, що я другий день взяла штани. Таке не буває ніколи в житті. Ну, наскільки я їх полюбила, що це взагалі якийсь капець. На мене йде одиничка, там йде троєчка, саме велике. Ну і плюс світерок. Та він мене тут трошки обтягнув, показав мою обалденну класну фігурку. Ну ви знаєте, неважливо, чи така, чи така, чи така, фігурка в будь-якому случаї є. Так що, мої красотулечки, обувь, я вже вам казала, я беру в магазині Віолетта. Це для мене дуже важливо, щоб я удобно ходила. По-перше, вибір обуви дуже великий. От 400 гривень до 3000 оці я взяла. Дівчатки, це йде кожен на цей. Плюс штанішки і світерочок я взяла у Олександрі, яка знаходиться в Чорноморську, а магазин Віолетта знаходиться на Привозі. Добрий день. Добрий день. Моя красуня. А як тебе звати? Маша. Маша? А скільки тобі рочків? 6. 6. Боже, як ти чітко кажеш. Це тобі. Спасибо. Пожалуйста. Боже, які вони. А жовті. А я так люблю жовтий цвіт. Ти знаєш, ти знала, так? Да? Ти знала, що я люблю жовтий колір, так? Да? Дякую тобі. Вони такі красиві, як ти. Щоб ти була здоровенька. Чула? Скажи, щоб твої братики були здорові. Все буде добре, все буде добре. Ми так дивимося на твого дитинця, відкинь братик. Чи... Вовка мій? Так. Да. Ой, Вовка, ви знаєте, я не знаю, це для мене... Ну, він став, це для мене через дитинок, тому що я його настільки люблю, що ви навіть не розумієте, як. Я його і хочу обняти, а він мені каже, а він, що ти хочеш до мене, йди. Ось ці голоси, він мені напоминає, як мене син маленький теж говорив. Це так, дочка в рейсі, так? Так, зараз вдома. Що через неділю вже уїжджає, ага. Вже уїжджає. Але ваші даю. Так що, дівчатки мої, це точно вам настрою? Здрасте, у вас така красива собачка. Ой, ви що? А ви Леся, я чуєте, свого таку теж візьму підмітку. Здрасте. Яка тобі треба сумка, щоб туди вліз? Та ну куди, мені треба цілий мішок або кравчучка мені його посадити. Ти будь матік такий. Карточку ви хочете, так? Так, мої хорошенькі, по поводу замовлення, хочу вам сказати. Дівчатка мені зараз пред'являє претензії. Чого ви не відповідаєте? Я думаю, ну, напевно, може, і написала, не відповіла. В 12 минут першого я повинна була відповідати дівчатки, щоб прийняти замовлення. Дівчатки, от ви, ну, ви не здівайтеся з мене, правда. Ну, замовлення цілую люблю. Я замовлення приймаю з 8 утра до часу дня. Замовлення пишуть в 6-6.05, да, я согласна. Ну, в пол першого я трошки маю свойство відпочивати. Я жива людина. І до мене претензії, от ми вам пишемо, ви не відповідаєте. А переписка йшла з 12 до часу ночі, як ви думаєте. І я повинна була відповісти, що дівчинка хоче узнати, по чому у мене хамон. Дівчинки мої, ну я чесно, мені не трудно говорити. В кожному ролику, кожен день я говорю ціни. Я кожне утро починаю з цен. Для того, щоб ви це знали. Мої хорошенькі, все, що я говорю, будь ласка, робіть. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество і ваш заказ з 8 утра до часу дня. Хорошенькі, так от виложили мені колбаску по холодильнику, подивіться. Мені зробіть каву. А, мені теж лати. А, теж лати. Ви бачите, вона завжди хоче те, що я хочу. Ти ж казала, не хочу, ти вже хочеш. А, я захотіла. Так, дивіться, колбаска вилежена. Отак от все красивенько, вся колбаска знаходиться в холодильничку. Трошки шихамончика є, по 500 гривень, він вже заканчується. Так, дівчатки мої, махан, курхан, це все є. От тут лібра вилежена, так, це наш хамончик, це ще є, ще залишилося чуть-чуть, але завтра буде так, мої хороші, дивіться. От посилочки, от кілограмні курочки, 2500, торнадо, тортики, маслінки, печеночка, вся колбаска, хамончик на першу заявочку уходить. Так що, мої хорошенькі, замовлення ми беремо тільки на Viber 098-493-0776. Весь товар знаходиться в холодильничку. От перед вами ценнички, бо задавали випроси, де ценники. Все, вже для вас є і ценнички, все для вас є. По бажанню. Зайчик, йдемо дивитися, що ти отримав? Да. Тут, звісно, ще шарики, вони з днем народження, вони ще, боже, от що з любов'ю стоять. Так, тут у нас пошти пусто, тому що продали все. Чищена креветочка, вона 700 гривень за кілограм. Лангустики, оця пачка 2 кілограма, 1300. Ну, морський коктейль 250. Така креветочка 500. Так, получили. Костенька, йди до мене. Получили креветочку сухої заморозки 500 гривень за кілограм. Да, зайчик? Подивіться, яка креветочка шикарна. 500 гривень за кілограм. Скумбрійка 170 суха заморозочка. Ось така креветочка. 500 гривень за кілограм. Сухая заморозка, дівчатки, вона без глазурі. Вона йде сира 500. П'є переложка 150 гривень за кілограм. Бачите, це переложечка йде. Один в один відділений.
потім лангусь. О, лангусики ти взяв, так? Так. У мене Костик взяв склад, він знає. Так, дивіться, ця коробка стоїть 1300 гривень. 650 кілограм. Можеш цей коктейль 250 гривень пачечка, обалденно класний. Він йде по кілограм. Так, ми беремо його багатенько, бо він хорошо продається. І чилійська мідія стоїть у нас 300 гривень кілограм. Дівчатки, мальчики, сука заморозка, обалденно класна мідія. 300 гривень за кілограм. Так, замовлення тільки на Viber 098-493-0776. І ця вся продукція поїде до вас. Смачного! Мої хорошенькі, не забуваємо, що в нас є дуже вкусний гранатовий сок. Соус, він 100 гривень стоїть ця баночка. Маслінки. Так, дуже вкусне олівкове масло. 600 гривень баночка, літр. Олівки, маслінки по 300 гривень. Вони дуже класні, дуже вкусні. Подивіться, вони йдуть взагалі різні. Не забувайте омега-3. Дівчатки, мальчики, у нас зараз іде зима, осінь, обострення. В будь-якому випадку треба омега-3. Хто не любить рибку, бере по 2 капсулки рано утрічком і все. Так, ну вітринку я показала. Тут у нас все у маслінках, тому що вони дуже у нас хорошо продаються. Так, вітриночку я вам показала, і корочку показала, цвіточки показала, Лесю показала. Так, це наша вітрина, вона зараз фасується, і корочка. Ой, добрий день. Хорошенькі, ну що, хамончик, он, дивіться, раз, два, три у нас уходить. На кожний хамончик є адреса. Ми від заказу, ви знаєте, можна передати одне відеречко і все. Так, Лапочка, ти готовий? Так. Давай накладну. Даю. Так, дівчатки мої, дивіться. Якщо у вас у Тирасполі є перевозчик, Тирасполь, Кишиньов, отакі посилочки ми відправляємо. Тут, ви знаєте, що вчора ми отримали свіжу рибку, і зараз 4 ящика рибки перескочованої уїжджає. Отакі заказики ми відправляємо. Леся сьогодні на фасовки. Так, виходить, все, передачки пакуються. Так, мої хорошенькі, рулетики, тортики є. Ми дійшли до 22-го замовлення. Будь ласка, все пишіть на Viber, тому що кроме Вайбера, Костенька, все, їдь давай, на тобі листочок, їдь давай. Давай. Хорошого тобі дня, добрий день, здрасте. Діточка, дай мені, пожалуйста, ікра кити, ну, в стеклі. Даємо. Давай. Лапочка, виїжджай на дорогу, сюди до угла, чув? Так. Да. Білий бус, номера ти знаєш, да, зайчик? Так. Да. Давай, покачки, зайчик, ти ж не уїдь, бо ти теж молдавський знаєш. Не уїдь, головне. Щасливого пути, зайчик. Стойте, я вам знаєте, що дам? Щоб ви оскому собі збили, давайте я так. Ні, це дитя хоче. Дитя? Ну так я вам дам тільки получила, ви що? Дитьові, давайте. А ну пробуйте її, давайте. Попробуйте? Давайте. Ви ж не попробуйте її. Давайте. Що? Пійте ти її. Давайте. А ну як вона тут вкусон? Вкусно? Все, на те, з'їжте на здоров'я. На те. Нисколько, їжте з дітьом на здоров'я. Я вас цілую, обнімаю, приходьте, удачі. Приходьте, спасибо вам. Дівчатки, получили масляну рибку, удачі вам. 900 гривень за кілограм піскалара. Диві, вона йде в пастах, вона йде разна, вона йде мало-мало сольна, вона йде отакими, бачите, ми беремо її багатенько, вона йде отакими пластами. Вона приходить в таких коробочках до нас, і ми її всю ще будемо вакуумувати. Костік, ти зробиш 2 ящика по кілограму. Дивіться, вона обалденно класна, подивіться на цю рибулечку. Ага. Вона прямо, знаєте, що та є у вашому рочці. Любуюся, я розрізаю. Подивіться, а Костік, ану давай на соль. Ану давай. На, зайчик мій, ану давай на соль. Тетя Валечка. Так, зараз ми. Ану, Костік, як воно? Дуже хочеш? Ну, звісно, Лесі хочеш? На соль. Ага, Лесі на соль, давай, давайте. Давайте, на соль, на перчик. Давайте, будемо пробувати. Малосольна. Вона малосолька. Дивіться, вона така ескалера. Вона йде 900 гривень за кілограм. Ми її беремо завжди багатенько, тому що вона в нас дійсно хорошо продається. Ми її кожного кумірам, дивіться, все вона в холодильнику отут стоїть, колесі. Покажи, де вона в холодильнику, вона в углу. Ми її всю вакуумуємо. Тетя Валечка, а ну пробуйте мені ескалеру. Ой, сочек. Ой, тетя Валечка. Я вже бачу, що вона очень вкусна. Вона прямо тає в вашому ротику. А ну, тетя Валечка, дуже. Добрий день. Пацана. Дуже. Що ви бажаєте? Ви навіть собі не можете представити, яка вона м'ягенька, малосольна. А. Ікра є кита, ще будемо пробувати, зараз іду. Ви любите ескалару? Бережте такої і кушайте. Давайте. Манюя, іди сюди. Давайте. Дегустація. Киця моя. На, зайчик, на, пробуй. Чи масляна чи шуна? Ескалара. Дівчатка, ви любите ескалару? Ескалара йде 900 гривень за кілограм, вона обалденно вкусна. Дівчатки, а ну як вона по солі вам? Це вона в'ялена, копчено в'ялена йде. Дуже добра, дуже. По солі нормально? Так. Бачите, тверда, знаєте, яка рибулька. Так, Костик, накривай все. Це все їде вже на склад.
Леся, проходь. Йдемо дівчатки давати. Що, дівчатки, як вам ескалара? Вона така, це йде, знаєте, що це вялена копчена. На здоровечко. Так що, мої хороші, ескалара є. Ми її отримали, зараз навакуумуємося. Кості, зроби пластов 6 по кілограму. Вона 900 гривень кілограм. Так що, цілую, люблю ваша світуля. Ага, йду до вас, іду. Да? Ну, давайте. Леся, опускай штори, ми уїхали. Що за як? І сьогодні ми дійшли з вами до 32-го замовлення. Дивіться, Хемона подарочного сталося, дві коробочки, його більше немає. Ну, я думаю, що він буде завтра. Ні, 4-кілограмовий ще є, 2, 4, 6, 7 штучок ще є. Він трошки тако, знаєте, з натяжечку йде. Ну, 4 кілограма. З одної сторони, ви знаєте, дуже вигідно. Дивіться, колись свято, да? От, допустим, велика компанія, дуже хорошо, йде там пиво. Бокал медового вина, ми вип'ємо за твоє здоров'я. Ну а що є? Бокал вина сюди, хамончик сюди. Да, ви подумайте, тому що 4 кілограми дуже вигодно. 4 кілограми, 4 тисячі – це нормальна ціна. Значить так, ми вийшли на сьогодні до 32 замовлення. От. Це ще зараз дівчинка теж бере хамончик, все. Де перечу... А, тут ще нічого не перечовпнуто, це ще не оплачено, подожди ще. Значить, дивіться, товарчик тут є, ну я до чого ж хочу перше веду? Я ж ікру хочу, поки кипяток є, кипяточок. Я ж хочу вам в першу чергу киту. Дивіться, ви знаєте, що коли ми, кит до мене лізь ближче, коли ми киту получаємо, ми всю її пересипаємо в відра, тому що дуже вигідно держати в холодильнику і дуже, вона в відрі, вона лучше. Дивіться, я беру ось цю киту, ви знаєте, як провірити ікорочку на якість. Дивіться, білок, да? Якщо б ікорочка впала і білка не було б, то це була б не ікра, а ви знаєте, що, да? От ви, допустимо, я не говорю, що ви можете взяти в мене. Ви візьмете, допустимо, в другому, в третьому місці. Ну, якщо ви хочете узнати якість цієї ікри, ви можете, от взяли в мене, думаєте, а якою ж вона ікрою торгує. Взяли, кипяточок кинули і все. Дивіться. Потім пишу, допустимо, оця ікра, це царська, да? Це не подумала царська, да? У Костіка вона мармеладно-шоколадна, у мене вона царська. Ну, для мене вона царська, тому що вона отака, але диві. Вона, по-перше, отака, вона як брилянт. Дивіться, вона ось сухенька, вкусненька. Ціна цієї, іменно цієї ікри 800 гривень за 100 грам. Вона, знаєте, як Кості каже, дивіться, вона навіть від ложки не падає. Мармеладно-шоколадна. Ціна є 800 гривень за 100 грам. Це кита. Дивіться, я ж вам говорила, що на ікру ціна буде підніматися так, як і на рибулечку. Це не я її підняла, ну це ціна ікри. Ви поміть, ікра не може стояти 300-400 гривень, як, допустимо, а у вас немає, то, дівчатки, ну в мене немає. Допустим, навіть якщо брати рибий жир, все одно рибий жир вкусний, теж, да? Ну, вона теж буде стояти, ну, немало, тому що вкусний рибий жир, вона теж вкусна ікра. Ви знаєте, рибий жир, він завжди ікра чи рибий жир. Так що, дивіться, оця кита, вона стоїть 800 гривень за 100 грам. Вона ось, як Костя каже, мармеладно-шоколадна. Ми її зараз, ну як, я вам її показала, але це її розфасує, тому що я завжди говорю, я відро відкриваю, це ми пишемо кита, тому що я забуваю, де яка, бо є, допустимо, приходить горбушка, ми, чим хорошо? У відро пересипали, в холодильник одне на одне поставили, тому що ставиш по кілограм, по кіло, холодильник відкрила і тебе ікра укрила, понімаєте, і стоїш, думаєш, що мені робити, чи якщо я зроблю якесь движення, вона взагалі розповзається, вона впаде, розлімається. Нам дуже добре, ми купляємо ці відра, пересипали і все. Значить, мої хорошенькі, хочу вам сказати, що замовлення до 25 декабря, потім не обіжайтесь на мене, пишіть на Viber 098-493-0776. Крім Viber ми не приймаємо замовлення нікуди.
в Інстаграмі все, що ми можемо дати, це наш номер телефона, дівчатки мої. Говориться в кожному ролику. Ні в Ютубі. Ні, як не Ютуб, не Фейсбук, а месенджера ми взагалі нема. Тим більше в Ютубі. Дівчатка теж одна говорить. На 4 тисячі замовлень. А потім знайшла мене в Вайбері. Ви не відправили, дівчатки. Якщо ви мене знайшли в Вайбері, значить, ну, до того, коли робити замовлення, пишіть теж на Вайбер. Так що замовлення є. Тетя Валічка, що моя рідна? Шкурочку продали, все продали. Ви ж любите дегустувати. Вас прямо магнітом тягне. Так, давайте. А ну давайте. Паличку, беріть з палички. Ксюша, а ну давайте, пробуємо цю ікорочку, тому що ікра, як Кості каже. Як я знаю, що ікра? Ну, понімаєш, чувствую. А ну, Ксюша, давай. Так, тетя Валя, а ну кажіть. Ну, тетя Валя знає, коли прийти, да? Мірмеладно-шоколадне, як Кості каже. Ксюша, а тепер на тобі, а ну давай. Дуже, так, давай, мірмеладно, а ну давай. Давай. А ну я. Мірмеладно, а я дивися, у мене теж бубочка є, я таку. Ой, вкуснятіна. Ну, це вкусно, знати, що... Диві, дивіться, Валя, за моє перше. Бубочка від бубочки. Бубочка від бубочки, губочка від губочки. Ні, я накрилась, дивися, сьогодні. Ну що тебе, ну, дівчатки, вкусна ікорочка? Перше друг... слово, це ікра. А я хочу вам сказати, подивіться дуже на цю очаровательну жінку, да? яка жінка, такий товар, правильно? Да, у кожної хазяйки свій товар самий вкусний і самий лучший.